4 учасниці експерименту після діагностики шкіри отримали косметичні девайси. Руки дрожать. Та-да-да-да. Ой. Вау. Це що? Протягом місяця вони випробовували їх на собі. Були сльози. Мені нет слов. А я розстроєна. Біль. Там розчарування. У мене були мислі покинути проект. А вже сьогодні вони побачать свої результати. Довгоочікуваний фінал. Чи всі девайси виправдали сподівання? Обстеження покаже. Дівчата знову зібралися у косметолога Наталії Гуменної. Я дуже-дуже чекаю на фінал. Я вже хочу побачити результати експерименту, порівняти все. Я хочу, звісно, щоб у мене був найкращий результат. Хотелось бы мне, да, понять по результатам диагностики, что все-таки эта штука работает. Я думаю, что результат будет гораздо лучше предыдущего. А про це ми зараз і дізнаємось. Проводимо повторну діагностику. Як же вплинув на шкіру нашої учасниці мезоролер? Це ваші показники на нашій першій зустрічі. Показники змінилися. Бачите, носогубна зморшка вже має інший нахил. Це говорить про те, що у вас покращився тургор вашої шкіри. Скула переподнялася, бачите? І навіть на цьому фото ми бачимо, що шкіра ніби більш пружніша. Я знала. Я би, звісно, хотіла і надіялась на більший результат. Но я думаю, что просто нужно подождать. Найпростіший гаджет – ліфтинг-масажер – теж себе добре проявив. Вологість шкіри вона не змінилася, бо цей гаджет, як ви використовуєте, направлений на інші параметри шкіри. Евдія, вона працює з колагеном нашим, вона його скручує у спіраль. І кожа стає більш пружніша. А тепер давайте ми подивимось на овал вашого обличчя. Бачите, що кут вашого підборіддя змінився, піднялась скула. Ух ти! Увидев результат за такой маленький промежуток времени, минимальный, но все-таки он есть в лучшую сторону динамики, я би, наверное, приобрела, тим більше, якщо вже подружилась. А ось Євгенія з мікрострумовим апаратом ще й як настраждалася. Проте результат був того вартий. Ми можемо побачити, дивіться, насамперед, по вологісті ви бачите, що ви були дуже дегідрірувані, так, наприклад. А зараз ви слегка дегідрірували. Так, все так краще. Краще, так. На вашому лобі так було 10, зараз 4. Це було нормально, а зараз це говорить, що шкіра здорова. Так? Так. Бачите, ось це місце у вас біля губи. Так? Бачите, тут вже формується зморшка, але тут її вже немає. Ми призупинили початок цієї зморшки. Чесно, я не очікувала, тому що чисто зовнішньо я так вдома нічого не бачила насправді. Хто-хто, а от Олена точно побачила зміни на своєму обличчі. Лед-маска за час використання змусила нашу героїню пережити увесь спектр емоцій. На жаль, роздратованість не змінилася. На мій погляд, лед-маска на вас гарно спрацювала, як на звуження пор. У вас навіть трошки розгладились зморшки, і це теж дуже гарно. Я довольна даже цим результатом, так як мелкі морщини ушли, правда. Я довольна. Я дуже довольна. Тож ось висновки від експерта. Пройшов місяць нашого експерименту, всі гаджети дали різний, але позитивний результат.
Всі їх можна використовувати вдома, але перед цим треба обов'язково проконсультуватися зі спеціалістом.